Доброго вечора. Мене звуть Анастасія, і ми родина переселенців з Луганської області. Наразі ми проживаємо в Полтавській області, в невеличкому селі Веселий Поділ. У нас багатодітна родина, троє дітей, старшій Євангеліні 11 років, середньому сину Євгенію 9 років та наймолодшій донечці Єлизаветі їй 2 роки та 4 місяці. Війна нас застала в Луганській області. Наш батько, мій чоловік, він військовослужбовець, він з перших днів був на Донецькому напрямку, він захищав нашу батьківщину з перших днів. Наразі він з пораненням у госпіталі лікується, у нього осколкове поранення ніг, рук та ребер. Ми попали під окупацію, були 2 місяці під окупацією, та допомогли нам виїхати небайдужі люди, коли військові російської армії почали шукати сім'ї військовослужбовців. Це було дуже страшно. Ми зібрали тільки одну спортивну сумку і дуже швидко виїхали. Залишили все. Дім, тварин, у нас було троє котів та одна собака, пару курей, за ними доглядали, поки був ще зв'язок, був інтернет-зв'язка, не було там спочатку окупації, появився інтернет. Зараз невідома участь наших тварин, нашого дому. Наразі ми попали в скрутне матеріальне становище, так як чоловік лікується, я знаходжусь в декреті. Ми отримуємо як ВПО та отримую допомогу від государства, від нашої держави, як багатодітна родина. Та наразі скоро вже зима і потрібно запастись дровами на опалювання та теплим одягом для дітей. Саме найстрашніше, чого я боюся, це втратити свого чоловіка, втратити свою родину. Та ця війна клята мене дуже жахає. Дуже хочеться миру в Україні, перемоги України, щоб все було добре. Буду дуже вдячна вам за будь-яку допомогу. Дякую вам насамперед за вашу працю. Нехай все буде Україна.